Будинок геріатричного профілю «Віфанія» розташований на території Павлівки, що входить до Іллінецької об'єднаної територіальної громади. Зараз тут обід. Для Лідії Дяченко пансіонат вже другий рік як рідна домівка. Каже, родину має, виховала двох доньок. Одна живе в Луганську, інша в Києві. Матір забрати до себе не мають змоги. Та й сама Лідія Федорівна не хоче покидати рідний край. Тут їй подобається. В лікарню везуть, якщо погано. І ліки купляють. Ну, дуже все дбають для нас. Харчують у закладі добре. Про меню нам розповідає кухарка Галина. І м'ясне, і рибне, і молочне, і овочі, і фрукти є. У нас в меню абсолютно все є. Їдальня, кухня, палати на першому поверсі. Вбиральні облаштовані спеціально для літніх людей. Ідея відкриття такого закладу виникла ще в 2002-му. Втім, підготовка документів, збір коштів – довготривалий та важкий процес. Допомогли спонсори, релігійні організації, місцеві жителі. Це проект для людей, які живуть у цьому селі, які живуть в Іллінцях, які можуть просто бачити і знайти себе також в тому, щоб допомогти, принести, я думаю, для українця принести інколи відро картоплі чи мішок – це нічого не коштує. Майбутнє всіх таке, старість. А якщо вона буде забезпечена і вона буде не самотня, тому я думаю, що кожен з нас може приймати цьому участь. Нині у соціальному притулку 19 людей. На утримання кожного необхідні чималі кошти. Частину покриває пенсія, частину сплачують родичі. У кого родини немає, допомагає місцева влада. На сьогоднішній день у нас тут знаходиться 7 людей. Люди, які лежачі, ми за них платимо 3,5 тисячі. Ті, які можуть передвигатися, 2,5 тисячі обходяться для нас. Безпеку та цілодобовий догляд забезпечує персонал з 8 осіб. А от для надання невідкладної медичної допомоги фахівців поки немає. Над цим питанням нині працюють. Ольга Ціпсанова, Вадим Номчак, ТНВ.